50 кілограм на сім'ю. Це стаціонарна пасіка Антона Шостака. Чоловік розповідає, що працює ще й з пересувною пасікою. Сівозміна, поля, вони міняються постійно в регіоні. І там на великій території, там в 10-15 кілометрів, завжди є соняшник, завжди є ріпак. І пасічник так 5 кілометрів туди переїхав, там 7-8 в іншу сторону. І буквально так от всі, в основному всі так і кочують. Антон Шостак розповідає, працює тільки в межах області. За кордон мед не експортує. Продукцію бджільництва за кордон продавали і пасічники з областей, де відбувались або тривають активні бойові дії. Мед із таких територій, каже почесний пасічник України Олексій Горелік, нині експортувати не можна. Там, де стріляють, там мед не може бути екологічно чистий. Тому що взриви ті, які піднімають тучі пилі, він попадає в вулик. Тому на сьогоднішній день будуть до цього меда більш жорсткі, можна сказати, вимоги на аналізи. Із його слів, аграрії Хмельниччини мали більше дбати про довкілля. Вони розорюють землю до такої степені, що тіряється структура ґрунту, розумієте? Получається сплошний пил. В цей пил вносяться гербіциди, в цей пил вносяться фунгіциди і інші мінеральні добрива, які вітром потім здуваються, куди вони йдуть? Вони йдуть в посадку, вони йдуть в ті канави, де сточні води, і ця ж вода йде потім куди? В річки, йде до нас, ми її вживаємо, тому стільки людей будуть хворіти. Після повномасштабного вторгнення Держпродспоживслужбі заборонили, зокрема, перевіряти аграріїв, каже начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби області Олександра Титарчук. Планові та позапланові заходи державного контролю у нас у зв'язку з воєнним станом заборонені відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тому перевірити аграріїв змоги ми не маємо, однак перевіряється продукція, яка експортується. Олександра Титарчук каже, продукція пасічників Хмельниччини експортується і під час воєнного періоду. На сьогодні у нас є три потужних експортера. Вони десь протягом 5 місяців експортували біля 5 тисяч тонн меду, що навіть є більше в порівнянні з минулим роком. Експортують вони до більш як до 50 країн світу. Вся продукція, яка йде на експорт, і також та, яка реалізовується на внутрішньому ринку України, перевіряється на показники як якості, так і безпеки, каже Олександра Титарчук. І наша Хмельницька регіональна лабораторія Держпродспоживслужби здійснює такі дослідження. Уже за результатами тих лабораторних досліджень експортери отримують міжнародний документ, міжнародний, наприклад, ветеринарний супровідний документ, згідно якого експортується в ту чи іншу країну. Світлана Поробок, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.